На той час у нас, яка була стрілкова зброя? Вона була вся радянська, це автомати АК, пістолети ПМ, АПС, кулемети ПКМ. Пройшов рік, і за рік в підрозділі все помінялося. На сьогоднішній день в підрозділі ми повністю переозброїлися під стандарти НАТО. Сьогодні в кожного військовослужбовця Кракена стрілкова зброя, починаючи з пістолета ГЛОК 4-ї генерації, має кожен військовослужбовець. Зарядний, виробництво Австрія, дуже зручний у використанні, має боєприпас 9х19 люгер в спеціальних ротах, в ротах спецпризначення. Маю тут такий пістолет ГЛОК 5-ї генерації з прибором безшумної стрільби, спеціальними набоями. Ви бачите, що він працює тихо, влучно, тут 100 метрів. Диверсійні групи його використовують та спеціальний, ну, підрозділ спеціальної розвідки та штурмових дій. Автомат «Малюк» теж себе гарно зарекомендував. Набої тут 7,62х39, стандартний радянський патрон. Пістолет, кулемет БТ, спеціальні групи використовують спецпризначення, розвідка, патрони теж 9х19, спеціальні патрони Люгер. Також бачите, як вона тихо працює. Штурмова гвинтівка М4А1. Дуже себе ефективно зарекомендували в боях. Хлопці задоволені цією гвинтівкою з патроном 5,56х45. Дуже потужний патрон. Він потужніший, ніж радянський патрон 5,45х39. Є різні набої, є бронебойні, є трасера, є звичайні. Це Daniel Defense ДДМК-18. Вона має, вийде в комплекті з коліматором, з магніфером та з прибором безшумної безпламенної стрільби. ЧЗ Бренд 2. Теж працює автоматичним вогнем. Це теж штурмова гвинтівка Скар. Вона оснащена ЛЦУ, деболом, тепловізиційним прицілом, прибором безшумної стрільби. Зараз я вам покажу, продемонструємо. Маленький гранатометик для піхоти, однозарядний Heckler & Koch. Дуже легесенький і дуже ефективний в стрільбі на 350 метрів. Ручний гранатомет RBG стоїть у нас на озброєнні, шестизарядний, не можна працювати до 400 метрів, хлопці люблять його використовувати. Боєприпас, така граната, такий маленький вог. Що це таке у вас?
Так, це у нас є ПКМ, пулемет Калашникова модернізований, набій 7,62х51, звичайний набій. Це тут у мене коліматор 3Х, я ще на нього використовую, якщо виходжу вночі, використовую на нього глушник у мене є. Ось це моя робоча зброя, я з нею виходжу на задачі і працюю в цій зброї. Ніч я ставлю, знімаю коліматор, ставлю сюди тепловізор. Що ми були, виходили, виїжджали на задачу, це був Солідар. Працювали, я із групою виходили на СП, працювали, здержували найманців. Вагнерівці йшли з Солідара і двигалися напрямок, вони хотіли перекрити дорогу в напрямок Бахмута. Ми виходили ніч, на сутки ми заступали, у нас була група десь 17 осіб приблизно. Ми ставали, зайняли позиції, стали по всім, по наших зарані намічених позиціях і тримали оборону. За ніч група знищила приблизно до 200 найманців. Це з такого стріляв Шварценеггер в Термінаторі? Так. Озброєння теж дуже ефективна зброя, Глок. Так, мене гільзою не б'є? Ні. Прилітаючого. Не бійтесь. Мене приглушило трохи. Напевно, я вдіну наушники, бо вона трішки працює голосніше. О, дуже круто! Це я прямо так попав у мішень. А, та. Я думав, що віддача буде менше, але...